вітаємо темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. У Старокостянтинові та Городку запроваджують карантин через нашестя гусені білого американського метелика. Чи врятується Хмельниччину від подальшого розповсюдження шкідника, з'ясуємо із Вірою Маташко, начальницею відділу карантину рослин головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області та Сергієм Ільїнським, викладачем екології Хмельницького національного університету та Хмельницької педагогічної академії. Вітаю вас. Вітаю. Пані Віро, вводите карантин у двох містах. Це означає, що у решті міст та села Хмельницької області такого немає, такого метелика. На жаль, є. Проблема у Хмельницькій області почалася ще у 2004 році, коли вперше було запроваджено виявлено і запроваджено карантин на території Кам'янець-Подільського району на площі 96 гектарів. Це були старі сади необроблювальні. І до минулого року нам вдавалося цю проблему стримувати. У минулому році сталися такі нетипові для Хмельниччини погодні умови, тобто тепло. І у минулому році був спалах американського білого метелика у Теофіпольському районі. Запроваджено карантинний режим у 17 населених пунктах на загальній площі 3700 гектарів. Та у місті Волочиськ на усю площу міста та на площу 40 гектарів. Це якраз проїжджа частина дороги до Тернопільської області. Це склало 1500 гектарів. Та на всю територію села Гвардійське Хмельницького району. Там також було в минулому році, це була серйозна проблема. Гусінь об'їдала листя не тільки дерев, а й іншої рослинності. У цьому році, в другій половині літа, настала така проблема у місті Старокостянтинів та у місті Городок. Уражена площа у місті Старокостянтинів склала 4 тисячі гектарів, та у місті Городок – близько 3 тисяч гектарів. От маємо таку проблему на сьогоднішній день. А пане Сергій, хотів у вас уточнити, ось ця гусень білого американського метелика – це ж не єдиний шкідник, з яким бідкують наші садівники в своїх городах та садах. Чим він гірший за всіх решту? Ну, звичайно, таких шкідників, таких фітофагів, які ушкоджують приватні господарства садівників, значить, посіви сільськогосподарських культур, таких шкідників, так би мовити, в нас багато. І це проблеми вже не одного року. І завжди, ну, я думаю, що всі ці проблеми мають якесь вирішення. І думаю, що цей метелик відрізняється від всіх інших шкідників, так би мовити, як ви назвали, я трошки не люблю цього слова просто. А як правильно казати? Справа в тому, що з точки зору біологічної науки ми не можемо якийсь вид називати шкідником. З точки зору сільськогосподарської там і так далі, це якийсь шкідник, який наносить яку шкоду народному господарству. А в нас в природі нічого лишнього не існує, всі потрібні для чогось. Якби. Але ми стикнулися з такою проблемою, то що дійсно шкода наноситься господарству, і цей метелик відрізняється від всіх інших видів тим, що він з'явився на нашій території нещодавно. Тому ще наше оточення природне не знайшло якихось регуляторів, які би змогли вплинути на його чисельність. Так, людина може боротися різними інсектицидами, іншими способами. Я думаю, ми сьогодні з пані Вірою про них вам розкажемо. Але все ж таки важливу роль відіграють регулятори саме природні. Можливо, якісь аборигенні види паразитів, паразитоїдів, хижих комах, так званих ентомофагів. Вони могли би чисельність цього шкідника стримати і привести в норму.
Це ви розповідаєте про те, як природа може це регулювати. Так, природа теж може це зробити, не тільки людина. Сьогодні ми були у Староконстянтинові та з'ясовували, як же люди борються з прожерливою гусеню. Дивимось. На шесті американського білого метелика у Старокостянтинові розпочалося із ураження великого канадського клена, розповідає державний фітосанітарний інспектор головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Ольга Костецька. При вході в ринок стояло росло велике таке дерево, клен канадський, який був оповитим тими вогнищами. І я звернулася до міського голови, така і така є проблема, необхідно його було зрізати. На другий день міри були прийняті, дерево було знищене, зрізане. Жителям міста радять зрізати та одразу спалювати гілки дерев, де обжилась гусінь. Таку інформацію Старокостянтинівська міська рада доносить у різні способи до громади, аби локалізувати шкідника, розповідає перший заступник міського голови Володимир Богачук. Ми на сьогоднішній день вже подали інформацію через засоби масової інформації, через радіо, телебачення, інтернет. Плануємо в подальшому рознести в кожному в двір присадибних ділянках і розказати про даного небезпечного шкідника, щоб люди зрозуміли і почали боротися всі разом. Якщо потрібно, люди звернуться за допомогою, звичайно, що ми допоможемо цьому, навіть питань не може бути. У місті зрізають та спалюють уражені шкідником гілки, розповідає Віктор Тащук, начальник дорожнього ремонту будівельного шляхового підприємства. Зараз проводиться обстеження даних насаджень, де є пошкодження, де є непошкодження. Якщо виявляємо дані пошкодження, ми їх уничтожаємо з поводу факелами, опалюємо, щоб не розмножилось на тому все. У Старокостянтинові запровадили карантин на площі 4 тисячі гектарів, розповідає начальниця відділу карантину рослин головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Віра Моташко. У цьому році ситуація погіршується. Виявлений американський білий метелик на території міста Старокостянтинів запроваджується карантинний режим, це площа 4 тисячі гектарів, та місто Городок майже 3 тисячі гектарів. Цей шкідник він пошкоджує понад 300 видів дерев. Сюди відносяться і плодові дерева, дикоростучі дерева, особливо він полюбляє клен, яблуня, груша. У місті проводяться фітосанітарні заходи. Очікують розпорядження Хмельницької обласної державної адміністрації щодо встановлення карантину, розповідає Вікторія Шевчук, завідувачка відділу з питань охорони раціонального використання природних ресурсів та благоустрою виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради. Будемо виконувати також комплекс тих заходів, згідно розпорядження, яке ми маємо отримати про встановлення карантину. Практика інших міст і практика загальносвітова показує, що повністю знищити його не вдасться. Хотів би зараз звернути вашу увагу на те, що не увійшло до сюжету. Коли знімальна група поверталася до Хмельницького, то звернула увагу на те, що на дорозі зліва та справа було дуже багато уражених дерев. Ми зараз можемо бачити це на екрані. І ось цікаво, ця дорога веде із Старокостянтинова до Хмельницького. Це може привести цю гусінь, цього метелика до обласного центру. Хто відповість? Я навіть не знаю, до кого полювати. Так, може. Може. Цей метелик поширюється власне перельотами і за допомогою транспорту вони перелітають, вони можуть сісти на автомобіль у Старокостянтинові і переміститися на будь-яку відстань. А з якої швидкістю тобто, це відбувається? Я додам. Взагалі сам метелик на такій відстані перелітати не властиво йому. Але з допомогою інших факторів, наприклад, якби йому допомагав вітер там, чи дійсно так, як пані Віра сказала, от він, наприклад, приземлився на кузов автомобіля і успішно там перемістився декілька кілометрів, таким способом він може і поширитись. Хоча, як на мене, трохи завелика для нього відстань.
А з якою швидкістю гусеніці перебираються з одного дерева на інше дерево? Гусінь, тут ми не можемо говорити про гусінь, що вона добереться до Хмельницького. Але і мага, доросла комаха, здатна літати, вона живе десь протягом тижня. Тобто за цей тиждень вона на якусь певну відстань може переміститися і відкласти повторно яйця. Пані Віро, а хто несе відповідальність за дерева, які ростуть от біля дороги обласного значення? Дивіться, взагалі відповідальність несуть землекористувачі і землевласники. Тобто, якщо ці придорожні смуги належать облавтодору, значить на них лежить відповідальність за боротьбу із цим об'єктом на придорожніх смугах. А ось ми сьогодні зв'язували з прес-секретарем Служби автомобільних доріг в області Наталією Колодій. І вона нам повідомила, що для знищення шкідника у них немає відповідного доступу. А от в кого він є або як його брати в таких випадках? Дивіться, дуже часто, ми звикли, мабуть, на сьогоднішній день, що побороти може хімія. Якраз цього американського білого метелика хімія, є один тільки препарат, який рекомендують для використання, препарат карате. Іншого препарату, в минулому році ще були біологічні препарати, в цьому році їм не продовжили реєстрацію. Самим найкращим, найдієвішим способом боротьби із цією комахою є механічний та агротехнічний спосіб. Тобто видалення гнізд, обстеження ділянок. Виявити дуже просто. Американський білий метелик в наших умовах має два покоління. Перше покоління в сьогоднішніх погодних умовах починає з'являтися на початку травня. Друге покоління – липень-серпень. От якраз зараз ми маємо результати другого покоління, яке вилупилося, скажімо так, імаго вилетіло у серпні місяці. Якщо при обстеженні дерев уражується майже, за відсутності кормової бази може їсти і чорнобривці. Тут для нього немає ніяких перепон, якщо хоче їсти, їсть все. Ну, дерева. Нас цікавлять дерева на сьогоднішній день. Дерево, якщо тільки на перше покоління, шкодить менше. Тобто травень, листя ще не розпустилося, можна проводити обстеження, і ми його проводимо, це обстеження. Але непомітно, особливо в лісосмугах. Листя починає скручуватися і набуває темнішого кольору. Це добре видно, і десь через декілька днів з'являється павутинка. І от якщо на цій стадії ці гнізда зрізати і спалювати, далі розвитку не набуде. Тобто в цьому гнізді збирається гусінь, ми її забираємо, спалюємо, вона не залялькується, вона не дасть метелики, потомство не дасть. І от таким методом. Цього травня не було таких проблем? Чи все-таки була така робота? Не було. У цьому травні, як правило, перше покоління, Головне управління Держпродспоживслужби, щороку робимо обстеження за допомогою феромонних пасток. Оці феромонні пастки ми розкладаємо. І, як правило, ми їх розкладаємо травень-червень. Оці метелик жодного разу не попався якраз у феромонні пастки. А от я вас прошу зупинити, пане Сергій, як ви думаєте, як таке могло б виникнути? Що пробували піймати метелика на феромонну пастку, а він і не піймався, але сьогодні ми бачимо, що він все-таки, напевно, був. Ви ж розумієте, що ми маємо діло з штучно виготовленими препаратами. Можливо, це не досить гарний, ефективний або недостатньо добре зроблений феромон і так далі. Десь порушена технологія, десь невдало зберігався і так далі. Тому він міг і не подіяти. Взагалі існують наукові роботи, які говорять про те, що феромонні пастки досить дієві для виявлення шкідника. Не як засіб боротьби, а і для виявлення. Значить, що стосується способів боротьби, то я, звичайно, погоджуюсь з пані Вірою, що механічні способи ніхто не відміняв, і вони досить дієві. До таких способів необхідно додати і, наприклад, перекопування землі навколо крони дерева, яке нам допомагає уникнути або якось частину лялечок знищити і помістити їх в несприятливі умови, які вони будуть відчувати зимою, тому що
як правило, в наших кліматичних умовах половина лялечок зиму нашу не переживає, а то й до 70%. Тому ми розуміємо, що ці метелики в землю заховалися на зиму, щоб пережити зиму. Ми землю цю скопали, зима малосніжна, морозна, більшу частину популяції вона знищила. Але, наскільки мені відомо, ну, в науці описані, скажімо, досить гарні результати боротьби з цим метеликом і іншими інсектицидами, не тільки карате, наприклад, дімілін, наприклад, гарольд, і такі, мач. Тобто багато різних інсектицидів. Друге питання, чи вони сертифіковані в Україні? Ось яке питання. Я якраз хотів і запитати. А вони мають ефективність до 98% гусені вони вбивають. От, пані Віро, одразу прошу вас відповісти. На жаль, на сьогоднішній день тільки один препарат – карате. І він є у цьому переліку пестицидів і агрохімікатів, дозволений в цій Україні. Так, тільки один препарат. І він якраз призначений проти цього білого американського метелика. Не тільки. Не тільки, взагалі. Від листогризуючих. Від листогризуючих. А карате його можна використовувати і на присадибній ділянці, і в місті, і він не шкідливий для людей. Ну як шкідливий, але дотримуючись, є фасування для роздрібного продажу населення, можна використовувати за допомогою ранцевих оприскувачів у садках. Ну, на присадибних, в своєму домогосподарстві можна використовувати. А щодо обробітку лісосмуг і інших обробітків, то це спеціально мають бути санітарні зони, це такий довготривалий процес. Тобто люди, які будуть, скажімо так, якщо у місті Старокостянтинів, будуть здійснювати обробіток, його треба проводити за вимоги, дотримуючись вимог санітарних норм. Тобто в самому місті цей обробіток здійснити не можна буде. Поза містом, на відстані 200 метрів від населеного пункту, від житлових приміщень можна буде зробити. У самому місті, крім механічних способів, немає інших. Тобто, якщо яблуня низько росла, якщо її можна обробити за допомогою ранцевого оприскувача, будь ласка, обробляєте. А якщо на вулиці, цього вже робити не можна. Колись від'їжджала на зйомки до Староконстантинова, то житель Староконстантинова Ілля Міланов написав: коли будете робити сюжет, то зверніть увагу на те, що в місті немає птахів, банально горобців, бо зазвичай вони з'їдають гусень ще до того, як вона починає повзати. Сьогодні знімальна група працювала в місті Старокостянтинів протягом 3 годин. За цей час не вдалося зняти жодного горобця, і через це ми звернулися до еколога Юрія Резнікова, котрий каже, що це може якраз бути одною із причин, чого так багато саме білого американського метелика та його гусені. Давайте подивимось його коментар. При тому, що сьогодні є кормова база для горобців, а горобців нема, це вже дуже велика проблема. Це вже сигнал про проблему і проблему серйозну. Чого вони не множаться, так? Не об'їдаються, не жиріють, а десь діваються. Ну, щось на них впливає. Найшвидше це може вплинути хімічні речовини. Пане Сергію, у вас хочу запитати, як ви гадаєте, якщо б з горобцями було все гаразд, вони б допомогли б людям у знищенні цієї гусені? Ну, я не звик гадати, я звик впевнено відповідати. Впевнено відповідати. На ці питання, значить, я думаю, горобці б не вплинули на його чисельність. Тому що це не типовий вид корму для горобців. Горобці наші, метелик чужий. От скажіть мені, будь ласка, ви би зараз залюбки їли якусь екзотичну китайську їжу? Я би да. Ну, бачите, скажімо так, а більшість людей, вони звикли їсти традиційну їжу, якою вони харчуються кожного дня. Але завдяки таким, як ви, горобцям, які здатні експериментувати, поступово, можливо би, наші види птахів і переключились би на цю екзотичну
екзотичний вид корму. Скоріше, наші комахи, ентомофаги, переключаться на цей вид гусені. Тому що є велика кількість клопів, паразитичних ос, турунів, врешті-решт пауків навіть, певних груп, які би могли боротися з цією гусеню. От коли наші види вподобають собі цей вид корму, ентомофаги, тоді і ми його якби будемо легше бороти. І я думаю, що цей процес у нас вже почав відбуватися на півдні нашої країни. Тому що карантинні заходи там почали скорочувати в силу от такої, скажімо, можливо, навіть вже якоїсь трохи натуралізації цього метелика і влиті його в природні ці аборигенні екосистеми наші рідні, де наші види вже почали з ними боротися. А хмельницькі горобці ще про такий екзотичний вид корму не здогадуються. Хмельницькі горобці ще не знають про цей корм, це старокостянтинський. Ну тільки другий рік, вони ще не звикли. А ось хочу ще уточнити, можете впевнено сказати, скільки потрібно років для того, щоб старокостянтинські горобці все ж таки звикли вживати нову для них їжу? Ну, дивіться, от нормалізацію станом цього метелика, наприклад, в Запорізькій області, Донецькій, на Закарпатті, ми спостерігаємо зараз. А вперше цей метелик потрапив на їх територію десь в кінці 60-х. Ну і порахуйте. Це виходить більше 50 років, близько потрібно терпіти. 50 років в природі прийшлося пристосовуватись до цього нового виду. Хотів у вас уточнити на рахунок карантину. Ось якщо запровадиться карантин, що це буде означати для жителів цього міста? До прикладу. Дивіться, закон має пряму дію. Пряма дія – вона здійснюється за допомогою органів виконавчої влади, тобто місцевих органів, тобто місцевих адміністрацій, тобто обласна адміністрація, районна адміністрація. Вони приймуть розпорядження, ці адміністрації приймуть розпорядження. Це розпорядження буде передбачати ряд заходів. Ці заходи будуть поділені на групи і буде чітко визначено у цих заходах, хто що має робити. Головне управління Держпродспоживслужби проводить щорічний моніторинг обстеження, проводить роз'яснювальну роботу через засоби масової інформації, способом буклети роздає, листівки. Землекористувачі та землевласники будуть здійснювати оцей ряд заходів. Це буде зобов'язувати, оце розпорядження буде зобов'язувати їх виконувати. Як показує практика, на присадибних ділянках люди борються і стараються боротися. А є необроблювальні землі, є землі, які належать громаді. На цих землях трохи складно нам зараз, як показують. У нас проблема не тільки з американським білим метеликом, у нас ще й проблема з західним кукурудзяним жуком, у нас є проблема з амброзією полонолистою. І, як показує практика, дуже важко оцим землекористувачам, оцим місцевим органам, скажімо так, сільський голова, голова об'єднаної територіальної громади, міський голова. Ну, Старокостянтинів міський голова спрацював швидко. У Городку у нас трошки складніша ситуація, розумієте? Поки розпорядження ще не запровадили у Старокостянтинові, а вони вже починають знищувати гнізда. Прекрасна ситуація. І на підставі оцього розпорядження ми зможемо проконтролювати і, скажімо так, заставити, спонукати тих, хто не проводить боротьбу, способом штрафних санкцій і таке інше, проводити боротьбу. І якщо всі на присадибних ділянках, якщо на території, яка належить громаді, будемо здійснювати цю боротьбу, оздоровлювати дерева, і навесні проводити оприскування в садках, так як ми, як правило, на своїх присадибних ділянках ми стараємося не використовувати хімічні засоби захисту, але є інші способи. От, хто пам'ятає, я вже старша жінка, я пам'ятаю, в дитинстві я виросла в селі, у нас
обкопування дерев на зиму було обов'язкове. Побілка, забирання сухої кори, яка відстала, де відкладають, де зальковується морик, обов'язково. Побілка, висока побілка не тільки стовбура, а й скелетних гілок. Ловчі пояси, хто пам'ятає, може старші люди пам'ятають, це були вони зроблені такі перевесла із сіна. А зараз можна використовувати ці ловчі пояси, гофрокартон, ну будь-які інші, мішковина, і спалювати їх. От туди буде йти гусінь на заляльковування в ґрунт, вона буде попадати в ті ловчі пояси, зняти його і спалити, це не складає ніякої, це не є важка робота. Я вас переб'ю, у нас залишилось зовсім мало часу. Я наостанок дуже коротко хотів, пане Сергію, у вас уточнити. Скажіть, коли зрештою в Хмельницькому чекати цього білого американського металика? Ми будемо сподіватися, що не настільки він агресивний вже буде, як він був в Городку і Старокостянтиною. Тому що, як ви розумієте, його агресивність з кожним роком все ж таки спадає, тому що наші місцеві види до нього звикають. І мені якраз і хотілося б на оптимістичній якійсь ноті завершити і сказати, що врешті-решт наша природа його подолає і якби нормалізує. Дякую. Його стан. Дякую нашим гостям, дякую телеглядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про білого американського метелика та його гусінь, про те, як зовсім скоро природа нормалізується до цього, і хмельницькі горобці їх всіх поїдять. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.